Вечір, любі хлопчики та дівчатка, вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа, якого нам надіслав Олег Павлишак із села Гриньків Рожнятівського району Івано-Франківської області. Він ось зробив таку валентинку і написав нашій Оленці віршика. Олег, ось послухайте. Ти, Оленко, послухай. Читайте. Про мою ніжність, пише хлопчик, понад усіма словами тобі розкажуть квіти пелюстками. Бачиш? А ще Олег вишив нашій Оленці серветочку. Ось так. Бачите, яка гарна валентинка. Дякую тобі, Олешко. Ой. Так. І ще нашій Оленці дві сестрички, Соломійка та Богданка Дмитровські із Коломийського району села Кийданці, теж зробили ось таку гарну прикрасу із сердечком. Бачите, малята? Ой, дякую. Молодці, дівчатка. Дякую вам, дівчатка, я дуже вам вдячна. А зараз подивимось роботи інших наших телеглядачів, які надійшли із Івано-Франківщини. І покаже їх наша Білочка. І святом нас привітали 9-річна Маринка Гуліней із селища Ланчик Надвірнянського району. Земляк Маринки Павло Андрушко, Павлукови, 8 років. 8-річна Мар'янка Домуровська. Христина Шовгинюк із села Чорний Потік цього ж району. 9-річний Сашко Свінтіцький із села Путятинці Рогатинського району. Третьокласниця Мар'яна Тонюк із села Бабин Косівського району. Соломійка Дмитровська із села Кийданці Коломийського району. Та сестричка Соломійки Богданка Дмитровська. 4-річна Вероніка Боднар із селища Войнилів Калузького району. Та братик Вероніки 7-річний Віктор Боднар. Це, малята, на сьогодні був останній малюнок. І настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцями стають це Олег Павлишак із Івано-Франківщини. Вони в нас двоє переможців із Івано-Франківщини. Це село Гриньків Рожнятівського району і за таку гарну вишиту валентинку. І, звичайно, дві сестрички Богданка та Соломійка Дмитровські. Вони проживають в селі Кийданці Коломийського району. Чим нагороджуються переможці наші, Оленко? Наші переможці нагороджуються призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, календарик та ось така гарна книжкова закладка з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І, звичайно, перш ніж попрощатися, домашнє завдання. Оленко, яке свято наближається велике весняне? 8 березня. Малята, намалюйте нам це свято. Можете й привітання написати. Найкращі ми зачитаємо в нашому ефірі. І переможець обов'язково дістане призик-сюрпризик. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, ви не забули? Наші передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!